Жителі області не виказують невдоволення очільниками місцевої влади. Такі результати соціологічного дослідження, яке провели у липні в 38 населених пунктах Кіровоградщини. Також соціологи цікавились, кого населення хоче бачити керівником області. Отож, якби вибори проходили зараз, то більшість опитаних, а це понад 16%, віддала перевагу екс-очільнику Сергію Ларіну. На другому місці чинний голова Сергій Кузьменко. У нього 7,5% голосів. Третє місце посів нардеп Станіслав Березкін. За нього свої голоси віддало б 5,5% опитаних. На четвертому місці екс-очільник Василь Моцний. На п'ятому ще один колишній голова облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко. Він зібрав 2,5% голосів. Дослідження проводили, як завжди, за дотримуючись всіх головних наукових правил, для того, щоб можна було їх розповсюджувати на все населення області. Загалом було опитано 600 респондентів методом стандартизованого інтерв'ю за місцем проживання. Це не випадкова вибірка, а спеціально науково підготовлена. Вона репрезентує населення нашої області. Державного кордону громади.